194-й день в Канаді, 02.04.24. Вже треба думати, що за місяць. Так, день сьогодні в мене почався з вчора. Я ж вчора вже ляг в ліжко і згадав перше число, а мені треба оплатити там деякі ще речі дооплачувати, погасити кредити, і я взявся ще це оплачувати вночі. Пооплачував і пішов спати. Зранку я сьогодні встав. Наставив два будильника. На цьому телефоні і на цьому телефоні. Про всяк випадок. Налаштував його сьогодні, забіжу вперед. От тепер в мене годинник. Я люблю, коли годинник світиться завжди. І в мене оця док-станція. Покажу, я її показую. По-моєму, не показував. Ось, коротше, дійдемо до того. Зранку я встав по будильнику. Виключив два будильника, зібрався, зразу завів машину, нехай собі прогрівається, хоча тепло на вулиці було, нехай там поколати бензин. Вернувся, дозбирався і поїхав на роботу. На роботу я приїхав швидше, десь за 10 вже був, щось викинув сміття, пішов до себе на четвертий, зробив, думаю, робити каву чи не робити. І якраз прийшов Алекс, я кажу: так, Алекс, йдемо, глянемо технічні приміщення, а потім собі вже підемо. Пити каву. Щось я не дуже хотів кави, а він мовчає, каже: добре, потім. Ми пішли, подивились, трошечки порозмерзало у нас кондиціонери, я першим ділом пішов подивитись, чи розмерзло. Розмерзло, труба лопнула, все як має бути. Тепер чек має знову роботу оце все клеїти. Вернулись ми назад, зустріли ми, вже пішли в офіс, security room, накладні друкувати, йдемося якраз чек і Сем. І за ту квартиру 701 питається, що там, як її пропустили? Я кажу, як її пропустили? Напевно, я не мав обновлення до цього. Додатки там, де виїжджають, заїжджають, в мене був доступ до основної бази. Але я змінив телефон, я думаю, може не обновилось. Але воно є на дошці готових робіт, справа, де вже все зроблено і не треба туди заходити. От воно там, а тут де робити його не було. І отакі-то от справи. І Сем, звісно, профукав. Зразу, поки я пам'ятаю, сьогодні я мав дві квартири. В двох квартирах батарейка догори ногами. Крона, де контакти два зверху, вона не отак, а отак. Це просто жах. Як можна так поставити батарейку, протупити і не перевірити? Тупо запхав батарейку і не забув, воно ж не працює. І на друге, воно починає знову пікати за деякий час. Жесть. І це він умудрився зробити вже третій раз таке. Походили ми, розібрали з тим всім. Чак каже: о, там треба буде закачувати воду в пожежну систему раз в два тижні. Та добре, нема проблем, нова роботка додавалася, там пожежна система, де ці спринклери нам треба буде ставити на паузу, перекривати, перекачувати воду, отаке от. Додавалася роботка, плюс ми там маємо оце, змащувати мотори, це все ми будемо робити. Показує мені, і Сем бачить, що він все показує мені, хоче, щоб я знав, а Сему вже не цікаво, Сему вже не цікавить. І забрав Сема з собою, а ми пішли з Алексом, попили собі кави, посиділи, видрукували накладні. Заявок було сьогодні 15 штук тільки в комп'ютері, і ще Алі нам досипав штук 5. Так що було 20 точно. Українець до мене написав, має мій номер, каже: Роман, там мене пралка не працює. Кажу: що ти мені пишеш? Я йому зробив фотографію, цей веєр накладних. Кажу: дзвони, залиши заявку, я видрукую в комп'ютері порядку черги. Буду біля твоєї квартири, зроблю. Я не піду зараз тобі робити, бо купа в мене заявок. У мене в комп'ютері є відкриті замовлення, де начальство дивиться, чи я їх зробив, чи не зробив. Я думав створити на нього заявку, але потім він подзвонив ще до Алі, і вже Алі каже мені: зроби. Раз він вдома, я відправив Алекса, Алекс ще не має ключів, то Алекс пішов, зробив йому там, почистив, забавився з ним довго, бо я там робив всі заявки, позакривав, він тільки почистив ту пралку, бо там в нього шкарпетка застрягла всередині, а там тяжко її дістати. Коротше, проблемна була морока, але зробили. Поробили ми майже все. Майже все, одна там не було дозволу. Один чувак, який використовує плин, не знати для чого, що вся дішвашер, посудомиєчна машина, вся в піні. І піна вилазила через верх. Тепер він не працює нормально, бо піна, воно не хоче так працювати. Там піднімається поплавок такий.
І каже, що не працює. Ну не працює, бо піна. Треба і ту піну забрати. Отакі от справи. Треба йому поміняти. У нас є одна запасна, але вже завтра поміняємо. Ще одна квартира звільнилась під малювання. Буде малювати. День сьогодні пройшов класно. Сьогодні спокійненько. Я ще тоді, коли підвозив дівчат з церкви, я біля Надіного будинку зустрів два крісла. Одне з спинкою, а друге без. І от теж зі спинкою тут поломані ручки. Біля самого крісла таке, що тримається спинка за ручки. Воно таке досить непогане. Шкіряне ніби, не знаю, шкіра чи замінник. Виглядає дорого, таке директорське крісло. І одне зломане зі спинкою, а друге тільки низ. Я зразу собі в голові, ага, треба його зремонтувати, я перекручу спинку з тими ручками на то, бо я бачу, воно нормальне, а то викину. І так і зробив. Сьогодні я перекрутив, бо я хотів його поставити в чека-офіс, а забрати то з сіточкою собі. То, що я колись купив за $170 і потім продав, може воно мені все ж таки зайде, попробую ще раз, протестую. Ну, воно гарно виглядає. І сіточка, таке от офісне, у мене вже є офісний стіл на роботі і таке крісло. 12 година ночі, я сьогодні затягнув. І я оце крісло зремонтував і залишив на роботі. Ми ходили, поробили всі заявки, потім ШСМ прийшов до нас, трохи пожалівся, там вдарився головою, голову розбив. Отаке от. Кран поламався. Хлопці виїхали на дах, вони там робили освітлення. У нас ті будівлі отак скошені і підсвітка є. Вони там лампочки міняли щось, і кран їм завис на самому верху. То така от махіна, кран, і оця вся махіна їздить. І вона не має стопа. І там в неї такий захист стоїть. Якщо вона їде задалеко, є такий перший стоп, і вони їдуть далі, є другий стоп. Якщо другий блокується, вона вже блокується і все, зависає. Вони зависли на тому крані, і я пішов. Приїхав ще один чувак показати, що там як. Ми знайшли, як їх опустити вручну, опустили. І буду тепер бавитися тим краном спеціалісти. Бо так не може бути. Там має бути нормальний стоп. І ото якраз зайняло нам часу майже до кінця. Ми пішли ще до себе на четвертий, посиділи, поговорили. Офіс приніс кави попили. І все, Сем і Алекс поїхали додому. А я вирішив поприбирати, бо сьогодні... Ми йшли оглядати Tower B, Tower A, заглянули в цей donation box, там нічого нема, вертаємося, та заглянемо, відкриваємо двері, а там якраз викинули ящики, якраз такі, як мені треба. Великі пластикові бокси, прямокутні для зберігання всяких речей, там було два великих чорних з червоними кришками, то я собі зразу забрав. І був один точно такий самий, як в мене два в машині, це вже буде третій одинаковий. Алекс хотів, але я йому віддав інший, в мене був на роботі чорний. Чорний теж класний, в машину ставити мало місця займає, нехай буде, а в мене вже буде три одинакові, бо вони один на один лягають і не їздять. Мені якраз зручно. І якщо щось треба везти, просто розклав, поставив все. Я вас з магазину завжди так щось тягаю, або на вечірку, та куди-небудь в тих ящиках переношу. І взяв ті ящики. Я кажу, я буду собі складати. Я собі взяв на четвертому, поскладав, перескладав трохи всяке туристичне, сноуборд закинув наверх, бо я на ньому вже цього року точно не буду їздити. Деякі речі поперескладував і взяв, зніс то крісло, що зремонтував, і забрав ту сіточку. Закинув в машину і думаю, на що мені їхати машиною? Сьогодні вон сніг передавали, має бути якийсь сніг. Хоч і плюсова температура має бути. Думаю, зараз снігом машину притрусить, знову буде брудна. Ні. Іду пішки. Прогулявся я пішечком додому. Що вдома я? Зробив собі пити і заліз в телефон. Бо думаю, так, не прийшов мені бампер. Не прийшов мені чохол до телефона, але все одно заліз там, налаштував деякі речі, ще от налаштував оце, щоб світилось, там розблокировка, заставки, всякі додатки, поприв'язував карточки, знову це все. Посидів і чую дзвонить в домофон хтось. Я відкрив двері, а це якраз прийшов доставщик. Українець. Українець приніс і от такий от чохол мені приніс. Там в коробці. А, є от коробка. Зразу. Коробочка. Дуже класний. Fashion case, enjoy life. Best for you. Найкращий для мене.
Ось така от коробочка, і сам чохол реально крутий, дуже класний. Тут в цьому Самсунгу камери дуже виступають, міліметрів на 2, напевно, що. А цей чохол виступає від тих камер на міліметрі 3. Ну, камери ховаються. Тут, напевно, що сантиметр. Така цеглина, але нічого страшного. Така от цеглина, тут ззаді тримач металевий. Дуже потужний, я вже пробував. І так телефон стає добре, і так зручно стає. Дуже класна штучка. Добротно зроблена, тут пружинка, воно туго ходить. І саме основне, що тут всередині є спеціальний магнітик для зарядки безпровідної. Ось ця колонка, отак вона виглядає. Її можна не включати, просто включити в зарядку і все. Колонка така собі, без баса. Ну, не вистачає там мені нормального звуку. Зато іменно ось ця зарядка. О, воно ще й магнітне. Так, воно ще й магнітиться. Ставиш телефон сюди і зразу включається зарядка. Все, і отакий от нічничок. Дуже класно. Мені сподобалася ця штучка. Суперово. І просто так собі ставлю, він заряджається, і ніяких шнурів я ще в нього не запихав. Не потрібно. Плюс, крім тої зарядки, якраз я не маю що перевірити, бо машина на роботі лишилась, але ось це має магнітик. І оце ще має магніт. Але я не знаю, чим буде тримати. Ну, ніби тримає, але чи добре. Там всередині метал є в тому чохлі. А ні, воно не тримає, бо дуже тяжкий телефон. Треба подивитися, чи в машині буде тримати, бо це, хоча, ну, таке собі. Мені треба, о ні, досить нормально тримає. І там всередині ще є металева штучка. Отакий от чохольчик, він мені дуже сподобався. О, а це алюмінієве, оце от металева підставка. Коротше, вже тепер, завтра я вже буду знімати з нового телефону. Цей я знімаю плівку і буду виставляти на продаж. От такі от речі. Сьогодні я ще додав собі Uber Eats і вирішив замовити шаверму. Кебаб. Шаверма іменно єрусалимська. Мені рекомендував Саша, каже, от біля них там є єрусалимська, дуже смачна. Бо я пробував різні, нормально їй не попалось. А ось ця єрусалимська нормальна, і я заплатив $32 з доставкою, я там $8 дав ще чайових, ну, з чайовими разом вийшло так. І нормально, дві штуки. Замовив дві штуки, там було, типу, одну береш, другу подарунок, і дешевше по ціні виходило, ніж брати одну. Я взяв собі одну на роботу. Думав, може, сьогодні з'їм, але ні. Перед тим, як вони приїхали, я замовив і пішов займати. Зробив розминку свою нарешті, сьогодні вівторок, і взявся робити прес. Не свій прес, там всі ті вправи, що я роблю, а іменно на цьому колесі. Три рази, так, щоб перший раз і не напрягатись, задоволений. Якраз привезли шаверму. І я включив собі кіно Rebel Moon нарешті. Хотів його подивитись давно, я взяв якраз це, взяв собі два пива, взяв снеків, чіпси, отакі от фісташки я їв сьогодні. Потім, ну, після шаверми. Спайсі нормально, там за долар можна було докупити соус, ну, спайсі іменно. І смачна. Завтра візьму на роботу. Подивився я то кіно. Кіно Rebel Moon, перша частина. Початок класний. Гарно починається, таке от романтичне, щось фантастика. А далі така казочка, комедія, це... ну, навіть не знаю, з чим порівняти. Коротше, треба подивитись. Одноразове кіно, абсолютно одноразове, більше не подивишся. Може, друга частина, ну я сумніваюся, куди там воно буде цікавіше. От, і таке от. Подивився кіно, і настала 12-та година. Так що треба йти спати. Треба йти відпочивати завтра на роботу.